Безкоштовно зробити собі оберіг пропонують у міській бібліотеці. Там пройшли майстер-класи зі створення ляльок-мотанок. Результати за 2 місяці продемонстрували на міні-виставці. Створювати невід'ємний атрибут української родини вчилась і наша Оксана Багрій. Шматочки тканини, різнокольорові стрічки, нитки і жодної голки. Ось чого роблять сакральний оберіг, якому вже близько 5000 років. Споконвіку вузлова лялька символізувала зв'язок поколінь, бо передавалась від матері до дитини. А зараз вже багато років йде таке, ми вертаємося до старого, згадаємо те, що було колись, і дуже цікаво майструвати таких ляльок власноруч. Дуже цікаво робити ляльок для дітей, їм на радість, собі в задоволення. Під розповіді досвідченої майстрині Руфіни Яровід жінки опановували мистецтво створення родинного оберега. Мотали і найважливішу ляльку – берегиню роду. Саме головне, коли робили цю ляльку, у голову її ложили монетку і вкладали 7 зернят пшениці. Вона думає за те, що в неї дитинка на руках, що треба збіжечко все зібрати з поля і щоб воно ж було збережене. Думає, що треба грошики заробити і треба їх зекономити, щоб у хаті все було. Наші предки створювали ляльок для різних потреб, аби закликати щастя, привабити женихів, забавити маля і навіть вилікувати хворого. Якщо в сім'ї хворіла дитина, їй робили ось таку ляльку-мотанку. Їй наповнювали цілющими травами і давали дитині гратися. Їй забавка, а матері цілющий ефект. Бери і не хворій! Мотанок на здоров'я майстрині планують робити і для поранених бійців. Кажуть, будуть вкладати в оберег гарний настрій, аби хлопці скоріше одужували. Мотати з душею вчили і нашу знімальну групу. Почали з найпростішого – немовляти. Так, як пелюшечку робили дитинці, от за плечико і отак от моталася. Давайте. При міській бібліотеці проводитимуть її інші майстер-класи з в'язання, вишивання стрічками і квілінгу. Відвідати їх запрошують усіх бажаючих. Оксана Багрій, Євген Дрозд, деталі.